привіт! З вами Трускавець онлайн. Останнім часом у курортному Трускавці з'являється все більше місць для повноцінного відпочинку та розваг наших дітей. Зовсім нещодавно на вулиці Мазепи в густонаселеному районі, де гуляє дуже багато малечів, встановили повноцінний дитячий комплекс, на якому зручно розважатися та відпочивати дітям. А зовсім поруч встановили 6 тренажерів, на яких можна займатися, власне, і дітям, і дорослим. Дитячий майданчик був переданий на утримання комунальному підприємству «Трускавець тепло», які зобов'язалися надалі зберігати його та утримувати у відповідному стані. Зовсім скоро повинно відбутися урочисте відкриття цього оновленого дитячого майданчика, але вже зараз, вже сьогодні тут гуляє дуже багато дітей, дуже багато батьків, які дуже задоволені тим, що такі позитивні зміни в Трускавці відбуваються. Цей стадіон до 2012 року не обслуговувався жодним підприємством, ну, принаймні, не було замітно, що він обслуговувався, десь воно було в такому занедбаному стані. Я знаю, тому що я тут мешкаю, я тут сама в дитинстві займалася, гуляла. У 2012 році підприємство, цей стадіон за нашої ініціативи передали на балансне обслуговування. Тобто саме підприємство виявило з ініціативою, що оскільки ми в цьому районі наша адміністрація знаходиться, що ми, в принципі, готові робити благоустрій цього стадіону, десь весняний період робити, покриття змінювати, фарбувати лавки, косити, тобто десь мінімально утримувати. Завдяки такій активній позиції мешканців, рішенням сесії комунальному підприємству було виділено більше 200 тисяч для закупівлі обладнання для цього дитячого стадіон. Як ви бачите, ззаді є спортивні тренажери, які на ці кошти куплено. Це куплено 6 спортивних тренажерів інтератлетики. Також куплений ззаді по нас є ігровий комплекс «Нормандія» біля 200 тисяч. В принципі, це завдяки мешканцям і сприянням міського голови. Щодо облаштування самого стадіону, благоустрою, заміни покриття – це все за кошти підприємства. Встановлені нові лавки, встановлена нова пісочниця, відновлено покриття волейбольного поля. Це, в принципі, все коштом підприємства. Якщо не було таких, не було цього майданчику, не було таких місць, от наскільки відчувається та різниця? Як було раніше, як зараз? Ну, відчувається досить нормально, тому що дітям є що робити, дорослим є також. Вечором дорослих можна побачити, як вони займаються своїм тілом і зранку, а дітки бавляться на фортеці, пісочку, я знаю. Ну все добре, мені подобається, лавочки є, можна почекати, подивитися. Нашим дітям є де позбиратися, посидіти, побавитись, а де би так було, нема де, а так хоч потрохи, і вже є.